Гдемейт! На 9-му каналі час прогнозу погоди, і сьогодні я буду трохи австралійський ед. Привітанню навчили корінні австралійці, але новачкам у цій країні не радять починати саме з нього. Воно звучить трохи фамільярно, як для своїх. Але ж ми з вами вже свої, чи не так? У чому причина моєї метаморфози? Скажу згодом, адже головна страва все-таки прогноз. Якось непомітно промайнула половина червня, і вже роздивляємось погодну карту на 16 число. Ультрафіолетовий індекс високий – 6. Геомагнітна активність невелика – 2-3. Атмосферний тиск у межах норми. Вологість висока – до 90%. Температура повітря трохи нижча за попередні кілька діб, але сприймається вона важко. В день очікуємо плюс 27-28 градусів, а з 12 до 15 синоптики прогнозують невеликий дощ. На півдні області у Марганці та Нікополі у цей же проміжок часу добряча злива. Температура повітря 27-28 градусів тепла, висока вологість і втомлений спекою південно-східний вітер. Бризкати буде вже зранку з 9 до 12, і з 12 до 3 дня опади різної інтенсивності. В цілому день хмарний, з проясненнями. Західний регіон області, жовті води і Кривий Ріг почнуть вівторок з височезної вологості – 100%. Злива вщухне опівночі понеділка, відпочине і повернеться о 12-й годині. Литиме до обіду, а після 15-ї години крапає з перервами. Вранці плюс 18, ввечері 23 з плюсом, в день повітря прогріється до 25 градусів тепла. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. У вас погодна картина, як і в сусідів. Тепло і волого. Вдень плюс 28-29, вранці та ввечері 23-24 із плюсом. Вітер південно-східний, але не такий млявий, як скрізь, з поривами до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск нормальний. І знову Гдеймейт! Австралійський ед вітає своїх друзів-глядачів. Як це роблять мешканці країни Оз? І я зараз не про чарівну країну письменника Френка Баума, а про материк, що звуть землею під низом, великою південною або щасливою землею. Австралія, яку скорочено називають Оз або Озі. Розмовний варіант можуть дозволити собі люди, що роблять цю країну. І таких чимало у Дніпрі. Рік тому в нашому місті відкрилась перша і досі єдина австралійська кав'ярня. Ви точно знаєте, бо це класний партнер погоди на 9-му. Оз Кава. Ми вітаємо наших друзів традиційним австралійським побажанням. Як у того кенгуру, що ніколи не ходить назад, нехай усі ваші життєві кроки будуть вперед і вгору. З днем народження, друже Оз! 15 і 16 червня на Троїцькій 3А приймають привітання особисто. А якщо хочете зробити це в сторіс у соцмережах, ставте відмітку Оз Кава UA і буде вам знижка у 10%. 19 червня серед інстаграм-підписників розіграють фірмові чашки, а 21-го – святкова лотерея, в якій виграє кожен. Запам'ятали? Троїцька 3А – там, де кенгуру. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!